Із симптомами грипу до міської лікарні прийшла Алла. Розповідає, захворіла одразу ж після свого брата. От сьогодні прийшла, щоб температури немає, а знобить. Лежав в інфекційної больниці. Сьогодні виписується з больниці. Ну я з ним вже провідувала його там. У мене алергія медикаментозна страшна, то куди ж мені ті щеплення? Малину п'ям, калину, чорну смородину і кизіл. Дуже допомагає від простуди. З початку листопада кількість хворих на ковід та грип збільшилась, розповідає Катерина Осипенко, сімейна лікарка. Це дуже почастішало, є вже захворювання і на грип, і на ковід, і тому варто все-таки звертатися до лікаря для того, щоб диференціювати ці захворювання, тому що все-таки є деякі відмінності в лікуванні. Діток досить багато, і у всіх загалом однакові симптоми – це висока температура, це кашель, який з'являється через декілька днів, і це дуже тривалий перебіг цього кашлю, який може тривати і 2, і 3 тижні. З початку жовтня у Миколаєві зареєстрували 4755 хворих на сезонні вірусні захворювання. З них 653 людини з ковідом, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Епіднагляд за сезонними захворюваннями, гострими респіраторними вірусними інфекціями, в когорту яких на сьогоднішній день входять грип і ковід в тому числі, починається з 40-го тижня. І якщо брати уже на сьогоднішній день, то кількість захворівших за тиждень десь приблизно 930-1020 за один тиждень. 60-58% в середньому, в залежності від тижня, складають від захворівших всіх це діти. На жаль, на минулому тижні ми мали першу смерть від ковіда спочатку цього вже епідсезону. Це чоловік, якому 100,5 років. Аби попередити захворюваність, в місті проводять вакцинацію населення, говорить Ірина Шамрай. Дітей щеплюють від 6 місяців. Епідпоріг ми не перевищуємо, він нижче на 40% захворюваність від епідпорога. Тому сьогодні саме основне – це провести щеплення. Уже щеплено у нас 1015 осіб по місту Миколаєву. У інфекційному госпіталі станом на 9 листопада перебуває 19 пацієнтів з різними інфекційними захворюваннями. Двоє із них із ковідом, говорить Ірина Шамрай. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.